кожній громаді, яку ми обрали, яку ми запросили до партнерства, будуть відбуватися відкриті діалоги. Це коли величезний стіл ставиться просто небо в центрі міста, там, де зазвичай не проводять різні події. І люди запрошуються на структурований відкритий діалог. Головне питання, яке ми піднімаємо цього року, це як ви, тобто люди в громаді, можете сприяти розбудові миру. І пропонуємо різні варіанти. Наприклад, освіта. Один з генеральних, один з представників ООН взагалі сказав, що освіта – це просто синонім миробудування. Тому що саме через освіту люди мають зрозуміти, як жити мирно. Мистецтво, підприємництво, все і різні-різні інші теми – це різні способи, засоби збудувати мир в країні.